Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Альпіністи краю повернулися з п'ятиденної подорожі українськими Карпатами. Там для них відбулися навчально-тренувальні збори, під час яких 11 наших смільчаків піднялися на 3 гірські вершини. Нагадаю, в складі команди був і оператор телерадіокомпанії «Поділля-Центр», досвідчений альпініст Володимир Саприкін. Усе найцікавіше він зафільмував на камеру. Ексклюзивні кадри пригод наших альпіністів у Карпатах. Дивіться далі. И вы готовы уже самозадержание делать. Вот это вот движение, резко. Если ты будешь нести так, ты пока его перекрутишь. Керівник експедиції Олег Гриндій показує команді, як користуватися льодорубом. Альпіністи використовують його для пересування сніговими схилами та для самострахування. Без цих навичок у горах не обійтися. Перші 2 дні тренувальних зборів альпіністи відточували майстерні сходження, працювати у зв'язці та допомагати один одному. І лише після цього команда вирушила підкорювати засніжені гори. Менше ніж за 10 годин наші альпіністи пройшли 18 кілометрів і зійшли на Говерлу, Пожежевську та Брескул. Як корабель, що готовий міняти оснастку, то вздымать паруса, то плыть на веслах. Мы сегодня утром собрали рюкзаки и пошли, так сказать, в свой путь. И вот мы пришли. Я рада тільки те, що я не слабе дзвіно, я все-таки йду. Як мені обіцяли, що я провалюсь по саму голову. І... По голову не було, тільки по пояс. І я не дойду і в путі пропаду. Поки що я йду. Бо зі мною надійні люди. У день сходження погода була на боці альпіністів. Це в мене другий раз така погода за 10 підйомів. Фактично, видимість мільйон на мільйон, як то кажуть льотчики. Все бачимо, дуже гарно, сніжно. Наступні тренувальні дні для нашої команди виявилися не менш захоплюючими. Альпіністи влаштували лижні заїзди і не лише їх. Крім альпінізму, ми займалися фрірайдом, ми катались говерли, ми катались з гір, таких як Шпиці, Пожежевська. Сходження поєднувати з лижами – досить класна річ. Все пройшло чудово, погода нам дуже сприяє. Зараз ми просто розважаємося, катаємось на кулючках з гори. У Карпатах наші альпіністи пробули 5 днів та вже готові до нових пригод. Команда в нас чудова. Я думаю, ця наша подорож і наше сходження сплотить іще крепше. От. А все остальне ми зробимо вже потім. Потім. Все тільки починається. Тим часом в обласному центрі підбили підсумки 2 чемпіонатів України – з вільної боротьби та з фехтування. Першими розпочали борці, їх було більше 200 чоловіків і жінок віком до 23 років. Медалі в скарбницю збірної Хмельниччини принесли лише борчині, на їх рахунку 3 бронзи. У наших чоловіків найкращим результатом було 5-те місце. Чемпіонат України з фехтування на шпагах серед кадетів, до речі, його Хмельницький приймав вперше, зібрав більше 150 учасників. Перший день змагань бачила наша знімальна група. Пригадаємо, як це було. На проведення чемпіонату України з фехтування на шпагах серед кадетів разом із Хмельницьким претендували також Київ і Харків. Наш обласний центр, розповів головний суддя змагань, обрали не дарма. У нього вже був досвід проведення вітчизняних змагань. Зокрема, 4 роки поспіль Хмельницький приймав всеукраїнські турніри з фехтування серед дітей віком до 13 років. Я думаю, що ми отримали на протязі цих попередніх 4 років гарні оцінки проведення цих дитячих всеукраїнських ліг. Змагання за весь час проводились гарно. На сьогоднішній день критерієм в проведенні змагань є кілька складових. Це праця суддівської колегії, організація змагань. Ну і призовий фонд для дітей. Фехтувальні бої ведуться одночасно на 8 доріжках. Серед тих, хто вже прийняли виклик, і шпажисти Хмельниччини. Тож на спілкування в них зовсім немає часу. А от харків'янин Іван в очікуванні, для нього змагання ще не розпочалися. Мені на душі так важко. Я хотів би дуже зайняти 1-е місце, але я думаю, що в мене нічого не вийде. Я займаюся фехтуванням 1 рік. Я з моїм другом Олександром дуже боліємо за наших товаришів.
Команда Закарпаття вже стартувала на чемпіонаті. За неї вболіває заслужений тренер України з фехтування Анатолій Герей з Ужгороду. Він – наставник учасника 31-х літніх Олімпійських ігор у Ріо Анатолія Герея. Тренер запевняє, у його команді є ймовірні претенденти на поїздку на чемпіонат Європи. Зараз на доріжці фехтує Беляєв Дмитро, який претендує в збірну України в цьому, в цій віковій категорії. Ну, побачимо, після цих змагань буде ясно, чи поїде, чи не поїде на чемпіонат Європи. У другий день чемпіонату за шпаги візьмуться дівчата. До цього вже готується Олександра Лазоренко. Дівчина фехтує більше 3 років. Розповіла, за цей час багато чому навчилася і досягла. Завдяки ньому я побувала в різних країнах, як у Польщі, Румунії, Словакії, Венгрії. І також це мені дало багато можливостей. Наприклад, в Будапешті я зайняла 2-е місце і виграла планшет. На той час, який ще не був в Україні, він був дорогий і модний. На дитячих лігах в Україні я також займала призові місця. Переможця чемпіонату України з фехтування на шпагах серед кадетів визначатимуть за офіційними міжнародними правилами. Тут в групах зараз йдуть груповий тур. Кожна група складає 7 учасників і вони фехтують до 5 уколів. Після цього здаються документи в суддівську колегію, іде підрахування, скільки боїв виграно, скільки уколів нанесено, скільки уколів получено. На основі цього робиться загальний рейтинг, і перші 64 чоловіка проходять далі в змагання. І вже далі вони змагаються на 15 уколів. Хмельницькі танцівники вчилися в суперфіналіста 9-го сезону талант-шоу «Танцюють всі» Влада Курочки. Хлопець влаштував майстер-клас в одному з місцевих данс-клубів. Хмельницький – не єдине місто, куди Влад приїжджає з навчальною програмою. Своїми вміннями він уже поділився з івано-франківцями та киянами. Що брейк-дансер з Коломиї показував хмельничанам – про це далі. Це фрагмент виступу Влада Курочки на талант-шоу «Танцюють всі». А це вже він з майстер-класом у Хмельницькому. Повчитися у брейк-дансера з надгнучкими здібностями прийшли близько 20 танцівників. Влад запевняє, приїхав не заробляти, а ділитися вміннями. Каже, самому подобається все нове, за цим хлопець їхав і на «Танцюють всі». Я себе хотів попробувати в універсальності і самому собі доказати, що я можу. І якби я попробував, у мене це вийшло. Я взяв для себе великий досвід і проект дав мені дуже велику віру в себе. Приїхати до Хмельницького Владу Курочці запропонував місцевий тренер з брейк-дансу Михайло Керепко. Каже, його стиль танцю не може не вразити. Таких мало стилів, як в нього. Гнучки є, розтяжка в нього. Розтяжка, може щось, ногу за голову. Багато чого може такого, що багато хто не зможе. Повчитися у Влада Курочки прийшли не лише брейк-дансери. Вуличним танцем зацікавилися й бальники. Самі рухи важко відпрацьовувати, тому що це бальний стиль. От спочатку в мене той самий носок тянувся і трошки було важко спочатку. Але те саме майже. Трішки треба потужності, може більше додати. Опанувати танець зможе кожен, хто цього захоче, впевнений Влад Курочка. Всі діти обдаровані, кожен є особистість, я це завжди говорю. Якщо людина хоче і прагне цього, та ж сама дитина або доросла людина, то вона зможе навчитися, якщо є бажання. Нема різниці, який вік і які в тебе там, допустимо, розтяжки, або які в тебе фізичні, як ти підготовлений фізично, морально, духовно, це нема різниці. Якщо людина хоче, вона цього доб'ється. Влад Курочка прагне об'їздити весь світ, а тур Україною – перші кроки до здійснення мрії. Хмельницька атлетка Марина Бех встановила особистий рекорд у стрибках в довжину в приміщенні. На Кубку України дівчина фінішувала з результатом 6 метрів і 63 сантиметри, чим покращила свій результат на 12 показників. Це також на 13 сантиметрів вище нормативу, необхідного для участі в чемпіонаті Європи в приміщенні. Найближчий з них запланований на березень у Сербії.
Далі про тих, кого об'єднало одне спортивне захоплення. У День всіх закоханих, який відсвяткували цього тижня, ми поспілкувалися з парою, яка зустрілася на змаганнях і з того часу вже не розлучається. Про хмельницьких тренерів зі спортивною історією кохання – наш наступний сюжет. Вікторія і Віталій Кондрути разом уже 17 років. Познайомилося майбутнє подружжя на чемпіонаті України з велоспорту на треку у Львові. Пригадують, іскра між ними пробігла вже під час першої зустрічі. Проходила гонка групова по мужчинам, і ми сиділи на трибунах, і так от ми познайомились. Боліли за учасників соревновань, да, місце коментували. Все це діло. І так ми познайомились. Появився інтерес друг другу. Вікторія Хмельничанка, Віталій на той час виступав за Донецьку область. У 2000 році вона стає тренером, він продовжує власну спортивну кар'єру. Попри відстань і різні плани, пара вирішує бути разом. Через 12 років Віталій, багаторазовий призер чемпіонатів Європи, переїздить до Хмельницького. Вікторія Вікторовна у нас, вона дуже любить свій город, без нього не може, і прийшлося піти на уступки. Донька Вікторії Віталія Кондрутів, 13-річна Віолета, продовжила сімейну традицію. Займається велоспортом і вже здобула титул чемпіонки України. Вона дивилася на папу, як папа ганяється постійно, їй це подобалось. Папа привіз їй в 7 років перший її велосипед маленький, був спеціально зібраний під неї в Італії. І ось так вона почала ганятися з 7 років. 4 роки Вікторія і Віталій Кондрути разом навчають дітей велоспорту в місцевій ЮСШ. За цей час їхні вихованці привезли 75 медалей із всеукраїнських змагань, 6 з яких днями виграли на зимовому чемпіонаті України з велоспорту на треку. Лучше у нас була Лазурка Ірина, вона в командній гонці взяла победу. Це її перша победа в командній гонці. Третя вона була в Керені і третя була в командному спринті. По мальчикам у нас Вітвіцький Володимир був в командній гонці третім, по младшим дівчатам Віолетта Кондрут в командному спринті була вторая і перша в командній гонці. Своїх вихованців, а таких у Кондрутів більше 20, тренери хочуть навчити всьому, що вміють самі, і навіть більше, аби ті перевершили наставників. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».